Біля цього будинку на вулиці Запорізькій 1-2 вересня голова ОСББ Ніна Бортнікова помітила кішку, що лежала на асфальті. Тут лежала кішечка. Тут лежала кішка. Я двірника попросила перенести кішку до сміттєкамери. Там вони живуть. Коли двірник підійшов до кішки, вона побігла до підвалу. Я побачила, в якому вона стані. Око страшне, все закривавлене. Вона шипіла, напевно, їй було боляче. Там навіть плями від крові залишились. Позвонила Валентині. Я зателефонувала Валентині, яка у нас опікується котами та кішками. Вона каже: мене зараз вдома немає. Я підійду і подивлюся, що там. Я пішла. Потім за годину запитала, куди кішка поділася. Каже: забрала її Валентина. Це її домашня кішка. Господарка тварини Валентина відвезла кішку до ветеринарного центру, розповідає її знайома Світлана Борищук. Мені позвонила хазяйка о том, що... Мені зателефонувала господарка. Я порадила вести тварину до клініки. Лікар ветеринарного центру Максим Мелешко каже, у кішки випало око, стався крововилив, були зміщені тазові кістки. Почали робити операцію, глаз вирвати. Почали робити операцію, око видалили. Далі поставили на реабілітацію і дали серцеві препарати. Під час наркозу була двічі зупинка дихання. Кішка досі знаходиться на реабілітації. Годуємо її у пальчатках, щоб не завдала травм. Так само пробираємо. Місяць-півтора буде реабілітація, поки на заспокійливих. Щодо психічних травм, це прогноз 50/50, що вона відновиться. Відсотків 70 є, що вона буде нормально існувати. У подальшому кішка може бути агресивною, недовірливою, кидати. Лікують тварину безоплатно, каже Максим Мелешко. Над твариною так міг познущатися господар, чоловік Валентини Михайло, каже волонтерка групи «Шанс» Любов Сар'ян. Світа, яка дала сигнал об этом визові, піднімалась в квартиру. Світлана, яка дала сигнал, піднімалася у квартиру, подивилася, що там відбувається. Там у квартирі були сліди крові на стіні. Відповідно, кішку били головою об стіну, після чого її били віником сильно. І після цього господар просто взяв і викинув кішку з третього поверху. Сам він був п'яний і нічого не пам'ятає. Від сусідів відомо, що він не вперше так жорстоко поводиться з тваринами. У ветеринарному центрі журналісти Суспільного зустріли власницю кішки Валентину. Але на камеру жінка відмовилася спілкуватися. Поза камерою розповіла, що кішку Маню забрали додому з вулиці 8 років тому. За цей час іноді вона виявляла агресію. Валентина каже, її чоловік інколи випиває, а кішка могла сходити до туалету у непризначеному місці. І на це він міг різко зреагувати. Журналісти Суспільного намагалися поспілкуватися з чоловіком Валентини, але з квартири ніхто не вийшов. Ні, я не наблюдала таких. І жильці. Я не спостерігала таке, і мешканці не повідомляли, що він жорстоко до тварин ставиться. Не чула. Спілкувалася я з ним після цього. Він каже, нічого не пам'ятає, що було тоді. Насилля в сім'ї. Насильство в їхній родині є. Я заяву написала до поліції щодо цього випадку з кішкою. Все написала, що я бачила. В мене подруга проходила повз і чула крики тварини. Ця подруга давала свідчення. Це насильство над тваринами. Сьогодні він вдарив кішку, а завтра він вб'є людину і скаже, що він не пам'ятає. Встановлено, що хазяїн після жорстокого побиття тварини викинув її через вікно. 7 вересня чоловік став фігурантом кримінального провадження, відкритого дізнавачем за ознаками частини 1 статті 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.